Краще цього не купуйте, якщо не бажаєте бути нашим постійним покупцем. Це мега велика жуйка і її довжина сягає понад 1 метр. В наявності є смак полуниці та яблука. І її опис справді відповідає реальності, ми відміряли. А як ви гадаєте, її надовго вистачить? Поміж інших жуйок вона найдовше зберігає солодкий смак і легко надувається.